Верховна Рада ліквідувала окружний адміністративний суд Києва. СБУ викрила схему незаконної приватизації держмайна на 25 мільярдів гривень. 85% українців переконані, що Україна переможе росіян. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 13 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині взяли під варту 25-річного крадія. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, звільнившись із місць позбавлення волі, 24 листопада 5 разів судимий до цього чоловік одразу взявся вчиняти нові злочини. Так, 4 грудня він обікрав обмінник валют і супермаркет у Нововолинську. Чоловік заподіяв матеріальної шкоди на майже 6 тисяч гривень. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. 13 грудня відбулася позачергова сесія Луцької міської ради. На порядок денний було винесено 19 питань. Серед них і головний фінансовий документ громади – бюджет на 2023 рік. На сесії побували і журналісти телеканалу «Конкурент ТВ». На черговій сесії Луцької міської ради, яка відбулася 13 грудня, депутати розглянули низку питань. Серед іншого – зміни до бюджету на 2023 рік, питання розподілу електрики у Луцькій громаді та інші фінансові питання. На сесії побували і журналісти телеканалу «Конкурент ТВ». На порядку денному всього лише 19 питань, але вони є не менш важливими за інші. Серед них – внесення до змін до програми «Фінансова підтримка комунальних підприємств охорони здоров'я Луцької міської територіальної громади на 2021-2025 роки». Депутати акцентували увагу на наявності резервного живлення у медзакладах громади, аби як і працівники, так і пацієнти були із світлом та теплом. Я пропоную, щоб була здійснена перевірка усіх закладів охорони здоров'я нашої громади на предмет наявності резервного живлення. Тобто, наголошую, не генераторів, а саме резервного живлення. Щоб у випадках відключення електроенергії на одній лінії вони могли швидко заживитися від іншої. Тобто, ми не маємо допустити ситуації, бо, до прикладу, ми от по котельні зараз прокладаємо додаткове живлення. Можливо, нам по закладах медичної охорони треба подивитися і наперед вже закласти і фінансування, і додаткове живлення всіх закладів охорони здоров'я. Окрім того, депутати інших фракцій поцікавились, яка буде ситуація із стоматполіклінікою, адже у медзакладі наявний генератор, але є нюанси із документацією та його підключенням. Очільник департаменту охорони здоров'я Володимир Лотвін наголосив, нині над цим питанням працює керівництво медзакладу. Розглядається можливість підключення самого генератора на території теплового пункту та від Луцтепла. То дозвіл від Луцтепла отримала, там є відстань до самої поліклініки. Ну, якраз наразі це питання вивчається керівництвом. Наступне питання, яке варте уваги – фінансова підтримка Луцькспецкомунтрансу на 2022-2024 роки. У програмі міська влада передбачила 10 мільйонів гривень на реконструкцію полігону твердих побутових відходів в селі Брище. Однак, крім фінансування з міського бюджету, чи передбачено залучення міжнародних донорів для реконструкції звалища? Чи передбачено залучення грантових коштів чи коштів міжнародної технічної допомоги на реконструкцію? Якщо так, то з якими потенційними донорами вже ведуться перемовини? За словами очільника громади, на звалище за кошти міжнародних фінансових інституцій та інших програм облаштують фільтраційну станцію. Сьогодні ми беремо участь в проєкті щодо облаштування станції чистки фільтрату в межах цієї реконструкції, за які будемо отримувати грантові кошти. Точну суму ще не можу сказати. Не менш актуальним для всіх українців залишається проблема відключення електроенергії. У Луцькій громаді часто стабілізаційні відключення стаються поза графіком. Тому депутати Луцької мерії звернулися до Волиньобленерго щодо дотримання принципів соціальної справедливості при побудові графіків віялових відключень. Надходять скарги як від місцевих жителів, так і від бізнесу з тим, що є графіки планових відключень. Ми не говоримо сьогодні про аварійні, ми говоримо виключно про плани. І що йде недотримання даних графіків саме ПрАТ «Волиньобленерго». Люди не можуть спланувати ні робочий день, ні день взагалі. Тому є ось такий кричущий момент. Зокрема, депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик зазначив, що варто пам'ятати також і про енергетиків, які цілодобово працюють над відновленням енергосистеми. Коренем проблеми є Росія. Ми повністю підтримуємо таке звернення, адже справедливість повинна бути
І дуже важливо дотримуватися таких графіків. З іншого боку, нам потрібно розуміти, що сьогодні енергетики, так само як і військові, і медики, фактично знаходяться на передовій, і вони допомагають, вони фактично забезпечують наше умовно мирне життя. Сьогодні складна ситуація в зв'язку з тим, що ми бачимо, що російський агресор він продовжує нашу країну з різних сторін атакувати. Тому в першу чергу населення має не піддаватись паніці, і 3-4 години перебої з опаленням – це не така вже страшна ситуація. Крім того, депутати проголосували і за головний документ громади – бюджет на 2023 рік. Хоч і питань до бюджету було чимало, але майже усі фракції у сесійній залі підтримали проект документа. Зокрема, 10 мільйонів гривень виділили і на цивільний захист населення, а також на закупівлю генераторів. На Луцьк тепло закладено вже тільки 19 мільйонів гривень на придбання генераторів. Була одна сума, зараз ми виділили вже другу попереднім рішенням. Водоканал ці генератори закуповує сам. По закладах культури генератори для шкіл і там, де будуть знаходитися укриття, вони теж на сьогодні в стадії або закуплені, або закуповуються. От сьогодні 100 тисяч гривень на ЮСШ номер 2, тому практично переважна більшість потреби в генераторах буде задоволена в поточному році. Якщо говорити про програму цивільного захисту, на цивільний захист на наступний рік закладено 10 мільйонів гривень. Крім того, передбачили кошти і на утримання Луцького стадіону «Авангард». На сесії проголосували за фінансування стадіону, зокрема, 5 мільйонів гривень на 3 роки. Аби комунальне майно могло більше заробляти грошей до міської скарбниці, депутат Луцької міської ради та голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер запропонував звернутися до Української асоціації футболу. Стадіону потрібно збільшувати надходження, і в нас є пропозиція, наскільки я знаю, директор комунального підприємства зараз на своїх власних зв'язках комунікує з представниками різних футбольних клубів, які грають в прем'єр-лізі. Є пропозиція, можливо, від вас, Ігоря Ігоровича, від міського голови, або від загалом міської ради, звернутися до Української асоціації футболу, до УАФ, і запропонувати їм послуги нашого стадіону. Таким чином і лучани зможуть цей нелегкий час мати якісь дозвілля у вигляді прем'єр-ліги, яка відновить свою діяльність, і комунальне підприємство матиме надходження. Депутатам за менше ніж 2 години вдалося розглянути всі питання порядку денного. За цей час обранці громади прийняли чимало важливих рішень, а також запропонували чимало хороших ініціатив, які допоможуть місту пройти наступний рік стабільно. У Володимирі затримали 2 наркозбувачів. Як повідомили в поліції Волині, 42-річний та 35-річний чоловіки займалися збутом наркотичних речовин і психотропних засобів. 13 грудня під час проведення санкціонованих обшуків за місцем їхнього проживання поліцейські вилучили близько 1,5 кілограма канабісу з гортки, фольги з білою кристалічною речовиною, пристрої для вживання наркотичних засобів, електронні ваги, гроші, мобільні телефони та інші речові докази. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков заявив, що Кремль не приймає пропозицію президента Володимира Зеленського розпочати виведення російських військ з України на Різдво, показавши таким чином свою здатність відмовитись від агресії. Пісков заявив, цитуємо, «Українській стороні необхідно приймати ті реалії, які склалися за весь цей час». Також кремлівський посіпака Пісков заявив, що буцімто це реалії, які відбулися через ту лінію, ту політику, яку проводили впродовж останніх 15, а то й 20 років керівництвом України і сьогоднішній український режим. Кінець цитати. 13 грудня повідомили про замінування Луцького національного технічного університету. Про це стало відомо виданню ВСН з власних джерел. Після отримання повідомлення відбулася евакуація студентів та працівників ЛНТУ. У ВИШ викликали працівників відповідних служб. Як з'ясувалося, на території ВИШу ніяких вибухонебезпечних предметів, на щастя, не виявили. Верховна Рада України наклала санкції на відомого екс-футболіста з Луцька Анатолія Тимощука за підтримку агресії Росії. Загалом у списку є 56 спортсменів, з них 55 – громадяни Росії, а також один громадянин України Тимощук. Санкції, накладені на спортсменів, триватимуть 10 років. Вони передбачають, серед іншого, блокування активів на території України, обмеження торгівельних операцій, а також застосування заборони в'їзду на територію України, позбавлення державних нагород.
Також парламент проголосував за основу та в цілому за ліквідацію окружного адміністративного суду Києва. За проголосували 326 нардепів. Окружний адміністративний суд Києва неодноразово відзначався скандальними рішеннями. Одне з останніх – зняття статусу пам'ятки з будівлі квітів України, що фактично дозволяє забудовнику знести цю модерністську споруду. Крім того, саме в окружний адмінсуд подавали позови щодо відновлення на посаді екс-президента Януковича. СБУ викрила схему незаконної приватизації держмайна на увагу аж 25 мільярдів гривень. Як повідомили у СБУ, до організації оборудки причетний заступник голови Федерації профспілок України і четверо колишніх високопосадовців головного управління комунальної власності Київської міської державної адміністрації. Вони займалися незаконним виведенням з державної власності соціальних закладів для їх подальшого продажу та отримання тіньових прибутків. Серед привласненої нерухомості – українські санаторії, реабілітаційні центри та навчально-спортивні установи. Завдяки реагуванню СБУ вже 230 незаконно приватизованих установ передали АРМА. Загальна вартість повернутого державі майна становить 25 мільярдів гривень. За результатами опитування, 85% українців переконані, що Україна переможе росіян і поверне собі всі окуповані території, включно з Кримом і Донбасом. Про це свідчать результати опитування соціологічної групи «Рейтинг», проведеного 20-21 листопада. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії переконаність у тому, що перемогою України у війні є звільнення усіх її територій, включно з Кримом та окупованим Донбасом, зросла з 74% у березні до 85% у листопаді цього року. За продовження бойових дій на території Росії виступають не більше 5% українців. Нова Зеландія першою у світі ухвалила закон, який забороняє куріння для наступного покоління. Відтак, Україні не продаватимуть тютюн людям, що народилися 1 січня 2009 року і пізніше. Як повідомляє The Guardian, цей закон супроводжується низкою інших заходів, які мають зробити куріння менш доступним. Йдеться про скорочення дозволеної кількості нікотину в тютюнових виробах та їх продаж лише через спеціалізовані тютюнові магазини, а не в магазинах на розі та в супермаркетах. Збройні сили України ліквідували уже 95 260 окупантів. Станом на 13 грудня українські військові також знищили 2966 танків, 1931 артилерійську систему, 5930 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У мережі шириться відео, на якому громадяни великої країни почепили на автомобіль макет ракети «Сармат» і зібралися на Вашингтон захищати Росію. Проте поліція Москви трохи внесла корективи в їхні плани. Здравствуйте, дорогі друзі! З вами «Сармат Мобіль» і зділі РС-28 «Сармат». Ми отправляемся в Москву формировать общественное мнение о том, что наши враги не спят и бомбят наши территории. На Вашингтон. Байдену привет. Вот. Тринадцятого грудня у повітряний простір Білорусі увійшли три носії гіперзвукових ракет «Кинжал». Про це повідомили у телеграм-каналі «Білоруський Гаюн». Саме ці винищувачі можуть нести на собі гіперзвукові аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинжал» і здатні запускати їх на відстані 2000 кілометрів, йдеться в повідомленні. Варто зазначити, що під час раптової перевірки бойової готовності армії Білорусі одній із військових частин поставлено завдання прикрити і взяти під охорону об'єкт на південному кордоні країни, тобто на кордоні з Україною. Про це заявив держсекретар Ради безпеки Білорусі Олександр Вольфович. Задачі будуть поставлені, ісходя із аналізу опыта проведення спеціальної воєнної операції на Україні. Сьогодні піднята з 8 часов приводиться в готовність одна із частей, знаходящихся на южному операційному направлінні. Їй поставлена задача по виходу і прикриттю, взяттю під охорону об'єкта на южній границі. Послідуюча перевірка буде наращуватися. Будуть перевірені всі, практично всі оперативні командування, об'єднання військ, всіх оперативних командувань. По итогам перевірки буде зроблений глибокий аналіз, і итоги перевірки будуть доложені главі государства.
До слова, Інститут вивчення війни, як і українська розвідка, переконують, що загрози наступу з території Білорусі наразі немає. Вторая армія міра продовжує дивувати. На станції завантаження військової техніки в одному із регіонів Росії БМП просто не закріпили на платформі. У результаті під час руху потяга вона з'їхала і майже впала. Відео поширили у телеграм-каналі Страткому ЗСУ. Російські дурні не придумали нічого кращого і просто скинули бронемашину. У результаті вона покотилася полем. Російські пропагандистські ЗМІ повідомляють, що у ніч проти 13 грудня було чутно вибухи у Брянській області, у населених пунктах Клинці та Климове. У мережі вже з'явилося відео, ймовірно, із місця влучання. Ну от, последствия ночного прильоту. Осколки аж вон туди вон відлетіли. І це от така яма, воронка. Це вон перевернувся. Що за техніка, не знаю, танк, не танк. І от така А вон наша столовая недалеко. От казарма, яка пострадала. Інформацію згодом підтвердив губернатор Брянської області Олександр Богомаз і вже традиційно заявив, що у всьому винні ЗСУ, які нібито вдарили ракетою. За його словами, її начебто збили, але окремі частини потрапили на територію промзони. Він стверджує, що постраждалих та руйнувань немає. Тільки от, судячи із відео, рашистський губернатор трішки обманює русських граждан або ж не володіє всією інформацією. Ямка від буцімто всього лиш уламка ракети таки вражає. Також на відео бачимо, про ніяку промзону не йдеться. На кадрах видно, що це військова частина окупантів, на території якої чимало ворожої техніки. Окрім того, пожежу у районі казарм військової частини у Клинцях підтверджують у місцевих чатах жителі населеного пункту. Повідомляють також про велику кількість карет швидкої допомоги, які прямували до місця вибуху. У Луцьку 12 грудня сталися дві ДТП, у яких постраждали двоє дівчат. Одна із автопригод трапилася близько 18-ї години по вулиці Володимирській. 15-річна школярка перетинала проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході та потрапила під колеса автомобіля «Ауді». За кермом авто перебував 36-річний лучанин. Дівчина отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували у відділення хірургії міської лікарні. Дещо пізніше по вулиці Львівській 56-річний водій автомобіля ВАЗ допустив наїзд на 18-річну лучанку. Попередньо постраждала перетинала дорогу у невстановленому місці. Її також госпіталізували. Деталі ДТП встановлюють. Слідство триває. На Волині біля села Мар'янівка Ковальського району авто злетіло у кювет і перекинулось. ДТП сталося вночі 13 грудня. Про це повідомили у ДСНС. В автівці перебували двоє людей, які зуміли самостійно вибратися із перекинутого автомобіля. Співробітники ДСНС, які прибули на місце події, встановили автомобіль на колеса і відбуксирували його із кювету на стійку ділянку автодороги.
13 грудня у Білорусі розпочалася раптова перевірка бойової готовності Збройних сил. Про це передає Міністерство оборони Білорусі. Заходи матимуть комплексний характер. Військам належить у найкоротші терміни висунутись у призначені райони, здійснити їхнє інженерне обладнання, організувати охорону та оборону, а також навести мостові переправи через річки Неман та Березина, йдеться у повідомленні. Зазначається, що у цей період заплановано пересування військової техніки та особового складу, тимчасове обмеження руху громадян окремими дорогами загального користування та ділянками місцевості. Заходи проводять за дорученням самопроголошеного президента Лукашенка. І знову прекрасні новини з боліт. У Санкт-Петербурзі на території машинобудівного заводу «Звізда» сталася пожежа. Про це повідомляють російські ЗМІ. Займання сталося рано вранці у двоповерховій будівлі. Російські державні структури повідомляють, що площа займання – 200 квадратних метрів. Наразі інформації про загиблих чи постраждалих немає. Водночас слід зауважити, що до ліквідації пожежі залучили аж 7 одиниць техніки та 35 рятувальників. Завод «Звізда» засновано у 1932 році. Він займається виробництвом високооборотних дизелів потужністю від 500 до 7400 кВт для суднобудування, залізничного транспорту та малої енергетики, а також для важких суднових редукторів. Тож погодьтесь, інформація про чергову пожежу на Росії не може не тішити. Під ударом рашистів в ніч на 13 грудня були Харківщина та Дніпропетровщина. Так, вночі окупанти завдали ракетного удару системою С-300 по місту Куп'янськ, що у Харківській області. Як повідомили УОВА, ракета влучила у двоповерхову адмінбудівлю, внаслідок чого сталася пожежа на площі 400 квадратів. Будівля повністю зруйнована. На щастя, обійшлося без потерпілих. Окрім того, ворог усю ніч тероризував Нікопольський район, що на Дніпропетровщині. Росіяни били з градів та важкої артилерії по трьох громадах – Нікопольській, Червоногригорівській та Марганецькій. На щастя, минулося без загиблих та поранених. У Нікополі понівечені з десяток багатоповерхових та приватних будинків, господарчі споруди, адміністративні будівлі, магазин, лінії електропередач. Обстріл спричинив пожежу. У Червоногригорівській громаді побиті більш ніж 10 приватних будинків і господарських споруд, пошкоджені електромережі. У Марганецькій громаді наслідки атаки уточнюються. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось!